А ваш брат коли в УПА пішов? Та він там не був багато, він був, то пішов, мов, повістку до армії, то був, його зараз і мали у тим. То було в березню якось, при кінці березня то було, а його перед зеленими святами зіймали там у Гудині на болотах. Mm. То в якому році то було? В 46-му році. Mm-hmm. То і тих застрілили, і других. А ту була де-то ті вші, що нема, та як мій вуйко, що де, що виїхали, нема на ці списки, всіх родичів брали, де він є, чи є він у Бандерах, чи де він. То в нас тут тих людей до хати, вони лепочитальні, а тут за дорогу хата була, що гарнізон стояв, там їх допитували. І він його, мого брата, спізнав, той дублян, той НКВДС. І вони як так сиділи десь там на болотах, зашитку зробили то. А то вже він, брат, розказував, як всі повернув. А йому ще закив автомат, що не стрілив у нього. Не стрілив у нього, закив ще автомат. І він його, каже, мене скрізь там того другого, що не знав, то били по дорозі, то ті солдати, а його вів за руку. За руку і питає, чи в тебе мама жива, каже, ні. Ото твоя мама закрила тебе рукою, що автомат чи закрив, і тебе не стріли.